Перед модницями стоїть завдання одягнутися не тільки модно, а й тепло. З цим завданням на відміну впоралася Світлана Тарабарова. На новій фотографії, що з'явилася в особистому мікроблозі зірки, Світлана позує в сріблястому пуховику ковдрі, білому міні і чорних ботфордах. Стильний аутфіт співачки викликав захват у її фанатів. Регіна Тодоренко повідомила своїм шанувальникам несподівану новину. Зірка більше не буде ведучою тревел-шоу «Орел і Решка». Регіна зазначила, що це було її зважене рішення. Останні 4 роки вона тільки те й робила, що подорожувала. У телеведучій не залишилося часу на спілкування зі своєю сім'єю і друзями, а також на здійснення інших планів. Саме тому Регіна пішла з проекту. Українська співачка Яна Соломка відпочиває з донькою в Майамі і ділиться сонячними фото і своїми думками в соцмережах. В теплих краях Яна Соломко з дворічною донькою живуть вже більше місяця. До Майамі молода мама поїхала ще в середині жовтня. На останньому знімку, який Яна виклала в Інстаграм, вперше можна розглянути личко дівчинки, яку мама підкидає і ловить на радість малечі. Не секрет, що соціальні мережі відіграють велику роль в медіапросторі, тому кількість передплатників в Instagram можна вважати одним з головних інгредієнтів успіху для моделі. Алгоритм дуже простий. Чим більша аудиторія, тим більше рекламних пропозицій, контрактів і, відповідно, тим вищі суми, прописані в них. Цього року першість і всенародну любов у мережі року отримала Кендал Дженнер, у якої 84 мільйони фоловерів. Раніше Кендал була названа найбільш високооплачуваною моделлю в 2017 році. Вона також є рекордсменом за кількістю лайків під одним фото.